І от вам перший український проект, про який би ми хотіли розповісти вам у нашій новій рубриці. Увесь він отак запросто помістився у мене на долоні, але розмір тут не має значення. Верніше, має. Напевне, кожен із нас переживав таку проблему. Це коли звикаєш фоткати на смартфон, а його можливостей часто ой як не вистачає. Особливо в напівзатемнених умовах. Коли ні технологія Backlights, ні вбудований сюди слабенький спалах не витягнуть вам хорошу картинку. А якщо і витягнуть, то люблять при цьому все тупо і жорстко пересвітити. Для нормальних фотоапаратів людство давно придумало додаткові зовнішні спалахи, які смартфонам допомогти іще, по суті, не навчились. От і постала така проблема – як посилити нашу з вами мобілу додатковим спалахом. І цю проблему вирішили кілька наших із вами земляків. Вирішили отаким менюньким компактним аксесуаром, який назвали iBlazer. Команді розробників вдалося вирішити головну проблему – синхронізувати момент спрацювання затвору камери з запуском потужного пучка світла. По ходу ж придумали і як цю штуку правильно сполучити зі смартфоном. Для цього використовується, уявіть собі, аудіопорт, через який спалах підключається як навушники. Загалом же в основі девайсу лежить 4 таких досить якісних, дороговатих і потужних світлодіоди. Лупасять вони особливо зблизька не слабо, тому аби пом'якшити їх вплив на об'єкт, в комплекті присутній силіконовий розсіювач. Він дає м'яку, більш витончену засвітку. Для ще більшої керованості аксесуара розробники навіть написали спеціальну програмку, яка присутня в яблучному та андроїдному магазинах. Оскільки інтегрувати опцію керування iBlazer-ом в усі існуючі камери – це нереальна задача, то програмка запропонує вам типу інший інтерфейс камери. Кривенький трохи, ще сируватий, але ж написано «бета». То які претензії ще колись дороблять? Хоча за програмний дімер окрема подяка реально зручно. Тут же якраз згадаємо, що загалом iBlazer працює з айфонами та андроїдами від 4-ї версії і вище. Працює без ніяких настроювань, треба тільки раз натиснути одну кнопочку на корпусі. Таким же натисканням можна увімкнути постійне світло, що цілком знадобиться вам при зйомці відео чи підсвітці фону. Регулюємо інтенсивність світла, тут є 3 ступені. А затискаючи на кілька секунд, дізнаєтесь, що з зарядом вбудованого акумулятора. Світитимуться усі 4 діоди, повна зарядка 1, скоро сяде. Акумулятор, ясно, за таких габаритів мені пусінький на 130 мА, але його вистачає десь так на 500 спалахів чи хвилин на 20 максимального світла. В економ-режимі так і взагалі десь там на 3 години. В комплекті, до речі, іде простенький башмак, яким девайс можна чіпляти до фотика або навіть ставити на рівну поверхню. Це для тоншої підсвітки при фотографуванні або тупо в режимі ліхтарика. Все це, звичайно, добре. Ми придумали, ми розробили, ми зліпили перший сигнальний варіант. А де взяти гроші на те, аби тепер все це вивести на рівень серійного виробництва? В кого просити? Як розкрутитись? А от для цього хлопці скористались популярним у світі онлайн-ресурсом Kickstarter. Там, якщо хтось не знає, можна виставити який хоч проект і просити під нього гроші за обумовлений період часу. Така система зветься краундфайтінг, по-нашому – добровільні пожертви. Ось сторінка наших земляків, які претендували на 58 тисяч доларів і успішно зібрали усю цю суму. А потім іще, іще, загалом вийшло, самі бачите, скільки – від понад 2,5 тисяч фінансових донорів, які повірили в проект. От на показнику 110 тисяч і з'явився згадуваний нами силіконовий розсіювач в комплекті. А решту суми дозволить значно розширити асортимент iBlazer-ів, яких поки що тільки чорний, білий та в металевому корпусі. Перша ж зібрана сума пішла на організацію виробництва, де, навіть не питайте, само собою, що у Китаї. А нам би все-таки хотілося для чистоти експерименту, аби ця інвестиція повністю лишилась в Україні. Але, схоже, не все у нас так і з цим просто. Тому поки не насмілимось звинувачувати успішний український проект в недостатньому патріотизмі. Отак, захотіли, взяли, придумали, вперлись в будь-якій черговості, вдало реалізували свої знання, це важливо. І світовий ринок електроніки таки поповнився хорошим, толковим, сподіваємось, популярним аксесуаром. Ми ж з вами давайте хлопцям де в чому позаздримо, а багато в чому поставимо їх в приклад з величезними сподіваннями на те, що подібних проєктів у нас з вами буде дедалі більше і більше.